вами звукорежисера та відеооператора. Так, тримати. Молодці! Всім чисто, воно так. Сьогодні очікується сонячний та ясний. Камери вімкнені, екрани працюють. До ефіру все готово. Іро, у нас все готово. Розпочинаємо. Дубль перший. Усі сюди. Що на знімальному майданчику роблять діти? Майбутнє за нами. Глядачі, ми раді вас бачити на нашій програмі Cooking Show. Сьогоднішній випуск не такий, як завжди, оскільки ми готові зробити підсумки цього року. Так, потрібно залишити старе і увійти у новий рік. З вами ваші телеведучі Марічка та Ангеліна. Давайте розпочинати! Але наша програма існує вже 4 роки, і ми відзняли більше 100 програм. Уявіть собі, наш творчий шлях був довгий і надзвичайно цікавий. Здавалось би, нещодавно усе це було, але, як ви знаєте, час швидко пролітає. Ми сподіваємося, що ви слідкували за нами протягом усіх цих років. Давайте пригадаємо. Більше 100 програм ми сьогодні з вами точно не побачимо, але цьогорічні випуски, які найбільше припали нам на душі, згадати можливо. Почнімо з відео, де ми пробували, здавалось би, не дуже дитячу їжу, а саме тартар. Телеглядачі за нас, мабуть, хвилювалися, оскільки в інтернеті пише, що тартар їсти дітям не можна. Але це міф. Давайте ми подивимося випуск, і ви усе самі зрозумієте. Додаємо цибульку. Спочатку додають зелена. Це все беремо ложечкою, перемішуємо. Як бачите, відео вийшло доволі яскравим і інформативним. Та все ж, здивувати ми можемо не лише цим. Ми побували разом з Марічкою на фестивалі вуличної їжі. Ми так любимо смачно поїсти, що кожного року відвідуємо цей захід і ділимося цікавинками з вами. Сонечко зустрічало нас цього року, тож ми класно провели час і швидко зняли програму. Давайте ще раз пригадаємо ці емоції. Думаю, кожен з вас часто їсть швидку та вуличну їжу. Це можуть бути хот-доги, бургери, картопля фрі. Часто ми не хочемо виділити свій час на те, щоб довго посидіти у закладі. Та й погодьтеся, завжди хочеться швиденько перекусити і робити свої заплановані справи. Знає, щоб зануритися у місцевий колорит та вгамувати голод, найкраще – це вулична їжа. Це і бюджетно, і швидко. Тож, якщо ви почасто подорожуєте, спробуйте місцеві швидкі страви. А ви знаєте, що йдять зірки на світських заходах? А ми знаємо, оскільки відвідали події «Родина року». Ми з нетерпінням чекали цієї зустрічі, тому що познайомились з відомими зірками України. Та ще й скуштували їхнє меню. У ньому є різноманітність та неординарність. Усе, чим можна здивувати наших зразкових гостей. Та все ж бути у такій чудовій компанії – лише в задоволення. Погляньмо зараз, як це було. Першою та основною стравою таких заходів є канапе. Це міді-бутерброди, основою яких є підсмажені або ж свіжі шматочки будь-якого хліба. До їхнього складу входять різноманітні інгредієнти, такі як лосось або ж тунець, різновид птиці та буженина, томати та інші овочі. Але найпопулярнішими є чорна або ж червона ікра. Якщо ж канапе подають на шпажках, то в деяких випадках хлібну основу не роблять, використовуючи невеликі порції. Як думаєте,
знаєте, чи впливає погода на нашу зйомку? Звичайно, що ні. У кадрі ми почуваємо себе якнайкраще. Але, звичайно, інколи дощик наганяє смуток. У холодну та мокру погоду ми знімали один класний випуск про дораду у солі. Нам пощастило, знімали його у ресторані, бо промокли б з ніг до голови. У цей день ми візняли не одну програму, а цілих дві. Але від результату ми були в захваті. Давайте переглянемо, що ми смакували. Риба не з дешевих, а значить вона недоступна для широкого кола споживачів. А наявність дрібних кісток не дозволяє вводити її в дитячий раціон великими порціями. У деяких людей зустрічається непереносимість до цього сімейства риб, тому алергікам потрібно бути обережними. Та все ж, багато людей її вживають і не нарікають. Вдома. Неспроста я це кажу, тому що наша програма про печиво з лохиною знімалася коло мого рідного дому. Я вас здивую, але ми у програмі випікали печиво самостійно. У цьому випіканні брала участь уся знімальна група та наші батьки. Лохина трішки розсікалась у духовці, та все ж печиво вийшло надзвичайно смачним. Це було так весело і атмосферно, що не хотілося зупинятися. А зараз дивимось відео. Ми вже виклали печиво на тарілку. Запах просто неймовірний, корисно і дуже смачно. Все ж таки ми не прогадали з сьогоднішнім десертом. А тепер мерщій смакувати. Давайте на кінець пригадаю вам ще одну програму, яку знімала нещодавно. Хочемо її вам показати, тому що там нас пригостили великими порціями качиної грудки. Після цього ми були щасливі та ситні. Разом з кухарем ми готували качку, яку усі думають важко правильно зробити. Насправді це не так, і ми готові вам це довести своїми фактами та приготуванням. І ще багато лайфхаків ви там почуєте, тож дивіться і слухайте. Дуже багато страв ми декоруємо квітами, тому завершальним штрихом буде ця квіточка. Поставте її куди ви вважаєте за потрібне. Ми маємо ще багато для вас цікавих цьогорічних випусків, але ми готові створювати для вас нові програми і ділитися класними приготуваннями від найкращих кухарів. У нас є ще багато ідей на наступний рік, тому тримаємо для вас трішки інтригу. Ми дякуємо усім, хто за нами слідкує і підтримує. Не забувайте, що ми дуже любимо своїх глядачів та слухачів. Ну що ж, друзі, час вже прощатися. Не сумуйте, зустрінемось наступного року. А ви готуйте смачненькі страви на різдвяні свята, але за нашими рецептами. З вами була програма Cooking Show та ми її телеведучі Ангеліна та Марічка. До зустрічі у 2022 році!